Вітаємо вас на телеканалі СК1, програма «Відкрита студія». Мене звати Олексій Кузьменко, і сьогодні обговорюємо тему, яку ми назвали «Жіночий день». Свято квітів, краси жіночності, саме так у більшості сприймається свято 8 березня, але багатьом жінкам не до вподоби таке формулювання, тому сьогодні спробуємо обговорити, у чому суть Міжнародного жіночого дня та як варто його відзначати, до яких тем варто привертати уваги суспільства саме 8 березня і яка у нас ситуація у питанні гендерної рівності в Україні. Отже, давайте знайомитись з нашими гостями. Сьогодні у нас у студії Оксана Давиденко, голова громадської організації «Скриня корисних справ». Вітаємо вас у студії. Марія Зуб, начальник сектору протидії домашньому насильству ГУНП в Житомирській області. Вітаємо в студії. Також до нас доєднається Наталія Портницька у другій частині програми. Це завідувачка кафедри соціальної та практичної психології Житомирського державного університету імені Франка. Ну що ж, давайте розпочинати. І перше питання взагалі. Чи погоджуєтесь ви з тезою, що 8 березня – це свято весни, квітів, жіноцтва і так далі? Ні. Я вважаю, що свято – це, звісно, прекрасно, але якщо ми говоримо про день весни, у нас весна ж не один день, у нас весна 3 місяці, правильно? Угу. Чому святкувати один день? Давайте радіти весні 3 місяці. Не варто зводити взагалі цей день до такого формулювання. Якщо вже говорити серйозно, то формулювання весни, краси, жіночності з'явилось так відносно нещодавно. Історія свята насправді зовсім інша. Угу. Тобто, а як ви реагуєте взагалі на тих людей, на тих жінок і чоловіків, жінки, які хочуть, щоб їм дарували цукерки, квіти? Один раз на рік? Я дивуюся. Я хочу, щоб мені дарували цукерки, квіти, подарунки значно частіше. І мені здається, що так хоче будь-яка людина. І давайте почнемо з загальної логіки. Чому вітати жінок один день на рік, а 364 дні на рік ставитись до них як до людей, які мають там працювати і не мають якихось прав? Тобто от привітали один раз на рік, і все, і забули до наступного 8 березня, чи як? Погодьтеся, що це просто нелогічно. Як ви думаєте, у нас в Житомирі, в Україні в цілому, яке співвідношення ось тих жінок, які вважають, що 8 березня – це день боротьби за права жінок, а яка частина жінок вважає, що це ось свято краси, квіточок і так далі? Справа в тім, що проводились якісь дослідження і опитування, є якісь статистичні дані з цього приводу. Я зараз не готова назвати конкретні цифри, але я хочу сказати, що, власне, всі живі люди і можуть мати свою особисту думку з якогось певного приводу. Примушувати, говорити, що має бути так, а не так, якось примушувати людину до якихось переконань, напевно, не варто. Варто роз'яснювати, варто говорити, варто проводити якісь інформаційні кампанії, власне, те, що ми тут зараз з вами робимо. Якщо вже говорити про свято, яке буде 8 березня, назва цього свята закріплена Міжнародною організацією Об'єднаних Націй, і з 1977 року це свято називається Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. Угу. Ось так правильно називається це свято. Тому чому проводимо аналогію з квіточками, якщо це цілком серйозне свято, і воно не вимагає якихось там веселощів чи легковажності. Зводити його таким чином, цими, там, знаєте, краса, там, посмішки, це свідомо уводять людей від проблем. А цього робити, звичайно, не варто. Угу. Марія, яка ваша думка стосовно дня 8 березня? Що це свято, день боротьби за права, чи, можливо, у вас якесь своє формулювання є? Я вважаю, я повністю згодна з Оксаниними словами, тому більш детально ще можу розповісти за свою професію, як реагують чоловіки на жінок в такій професії, де я працюю. До речі, розкажіть, це дуже цікаво. Наскільки багато жінок? Мабуть, що жінки в меншості в поліції, так? Ви знаєте, поняття чоловічої чи жіночої професії в нашій сфері взагалі не розглядається. Перш за все, повинно бути покликання цієї професії. Тому працюємо на одному рівні.
Ну, а от як чоловіки ставляться до колег жінок? Чудово, чудово ставляться, взаємоповага, взаєморозуміння та дружне ставлення один до одного. Завтра п'ятниця, переддень 8 березня, останній робочий день перед 8 березня. Чи знаєте ви про плани чоловіків ваших колег? Що вони планують робити? Чи планують вас вітати? Ви знаєте, це більш, напевно, як традиція, тому ми очікуємо, що нас будуть вітати. Напевно, це будуть квіти і поздоровлення від чоловіків. Угу. Ну, а ви як сприймаєте ось такі привітання? Сприймаємо, це завжди приємно, скажу так. Це більш для гарного настрою і для більш, ну, як вам сказати? Для командоутворення, так. Угу. Добре, як ви взагалі потрапили в поліцію? Чому обрали саме цю професію? Чому обрала цю професію? Це таке популярне питання. Ну, у вас ще протидія домашньому насильству, тобто це не якась там статична така діяльність, де чи офісна якась робота, а це протидія домашньому насильству, доволі серйозна робота. З дитинства мріяла допомагати завжди людям, та згодом зрозуміла, як це можна зробити, через яку професію. Тому що маю вольовий, сильний характер, та мені хотілося доказати, що жінки теж можуть боротися та протидіяти домашньому насильству. Угу. Та будь вагомими. Угу. Добре, у нас є бліц-опитування серед житомирян стосовно того, чи варто святкувати 8 березня. Давайте переглянемо це бліц-опитування і після цього обговоримо усе почуте і побачене. 8 березня вже давно викликає чимало запитань і стає приводом для багатьох суперечок. Хтось переймається гендерною нерівністю, для когось це жіночі права, а хтось давно святкує просто свято весни та краси. Що житомиряни думають про Міжнародний жіночий день і чи варто його взагалі святкувати? Думаю, що актуально, але не в плані, можливо, як державне свято, а як свято весни, свято жінок, дівчат, матерів. Так для нас вже немає. Для пенсіонерів. Ну, внуки приходять, поздравляють, так. Да. Ні, я думаю, що зараз, тим більше ці свята, то яке воно святкування. Як ми були молоді, то ми чувствували, що ми святкували, збирали десь. А зараз нам бабам що робити? Ні. Чому? Карантин. Та хизи. Чесно, не знаю. Не знаю. Взагалі свято? Таке щось. Не сказала би. Ну, двох якось там відсвяткуємо, да і все. Звісно, актуально. Ну, а чого б ні? Що в ньому плохого, нічого не бачу. Тільки за. Що таке? Завжди я буду святкувати 8 березня. Звісно, ні. Ну, чому? Ну, тому що треба берегти своє здоров'я і оточуючих здоров'я. Віруси ходять, ніхто ж не знає, хто хворий. Так що будемо святкувати вдома. Ну, це жіноче свято, як це? Ми не забудемо це свято? Звісно, обов'язково. Та жінські праздники усі треба празднувати. Так, да, дуже актуально, тому що цей день напоминає про те, що наші жінки недостатньо отримують увагу, іменно любовного. Тому що любов спасе світ. Звісно. Ну, ми жінки. Як це? Чому? Ми повинні його святкувати кожен рік. Ну, в принципі, ми самі собі нічого не поміняє, да, ми самі собі його устроїмо. А чому ні? Можна відсвяткувати. Хай би був хоч одне свято для нас, дівчат, в таку пору. Я вважаю, що це дуже-дуже крутий праздник, тому що у жінок є права і взагалі вони круті. І чоловіки теж круті, це вас теж касається. Ну, дуже цікаве бліц-опитування, різноманітні думки, що сподобалось, що не сподобалось в тому, що ви почули. Тому що думки різні, хтось говорить і про права жінок, а хтось говорить, що та ми самі собі свято зробимо, що зробиш.
От знаєте, цікаво, що лише дитина згадала про права жінок. І насправді ви бачите, ну, різні... Мабуть, це освіта, десь в школі. Починається, безумовно. Угу. І це дуже, дуже важливо, коли діти з дитинства мають розуміння про гендерну нерівність, про права людини. Ми коли говоримо про святкування там якихось днів жіночих чи чоловічих в лапках, ну, ми маємо усвідомлювати, що в першу чергу треба підходити з погляду на такі свята з боку прав людини. От ми, жінки більш старшого віку, вони заговорили про те, яке для нас свято. Насправді, давайте ми з вами замислимось над тим, як у нас живуть жінки різного віку, різної соціалізації, з різним досвідом. Поки людина не стикається з якимись негативними моментами в своєму житті, цілком можливо, що для неї це свято весни і краси, і можна один раз на рік, як сказали респонденти, пригадувати там про те, що це жіноче свято. Але якщо говорити про проблеми сьогодення серйозно, то давайте подивимось ну, фактам в обличчя. Ковід. На кого лягло основне навантаження? Жінки, які... багатьох звільняли. Цифри по звільненням, все ж таки, переважна кількість, переважна більшість звільнених людей під час ковіду – це жінки. Які сфери постраждали? Туристична сфера, культурна сфера. Хто працює в цих сферах? Жінки. Заклади харчування позакривалися. Там теж дуже багато жінок. Всі ці жінки опинилися в фінансовій якійсь скруті. Все це лягло на їхні плечі. Друге... Ну, але ж чоловіків теж звільняли. У нас є і приватні підприємці, і в закладах харчування також працюють і чоловіки. Це і бармени, офіціанти, та будь-хто, шеф-кухарі є чоловіки. Тому, ну, я не знаю, чи варто говорити з приводу звільнені жінок, що це більша частина. Ну, це є статистичні дані. Їх же звільняли не через те, що вони жінки. Так? Гендерний вимір пандемії – це свіже дослідження, яке проводилось у травні 2020 року. І, ну, звичайно, що ці всі опитування – це з певним рівнем репрезентації, виборкою певною. Все ж таки, ну, так, але це ж не дискримінація жінок, що їх звільняли за статевою ознакою. Ти жінка, значить ти йдеш на вихід, а чоловіка по-різному. Не залишили. У нас працюють стереотипи, і у нас чоловіків залишають тому, що вони... годувальники. Вони годувальники, їх треба залишати. А жінку можна звільнити. А ті жінки, які вимушені були перейти на умови оплати, умови роботи онлайн, вони вдома стали своїм дітям і вчителями також, тому що онлайн-навчання, діти не завжди можуть зосередитись. І тоді на жінок вдома лягло подвійне навантаження, виконання своєї роботи, якщо вона залишилась на роботі і мала можливість працювати онлайн, виконання домашніх обов'язків. І ще такий, знаєте, вчитель домашній. Угу. І це теж все лягло на жіночі плечі. Тобто, якщо говорити добре, тоді давайте перейдемо, подивимось на медичну сферу. Хто у нас середній, молодший медичний персонал? Це теж жінки. І вони знаходяться безпосередньо в ситуації небезпеки, ну, зараження ковіду. Тобто, говорити про те, що ковід має саме жіноче обличчя, ми можемо сьогодні, ну, уже це факт. Я ні в якій мірі, я не хочу, щоб це звучало якось, це ніяка не дискримінація. Просто треба дивитися цифрам і фактам, треба дивитись в обличчя. І не відвертати уваги своєї, не відвертати від якихось конкретних речей, конкретних цифр. Тобто, коли ми говоримо про якісь серйозні речі, то варто розуміти, що у нас 54% жінок населення України. Це статистика. І... наскільки у нас існує, це факт, розрив в оплаті праці. Він є. І якби ми не говорили, там, хочемо ми це визнавати чи не хочемо, але це цифри і це факти, і ми маємо це визнати. І в різних сферах по-різному, звичайно, але це є, це існує. І закривати на це очі. Тому варто говорити, краса, жіночність, ну, весняний настрій у людей, можливо, таке щось надихнуло їх. А чомусь цей розрив в оплаті праці утворюється? За рахунок чого? Чому? Ну, з моєї точки зору, якщо людина фахова, професійна, немає різниці, хто це, чоловік, жінка, якщо вона виконує... Ви мислите прогресивно. Якщо вона виконує свою роботу, значить, і є фіксована якась оплата, так, неважливо, хто це, чоловік чи жінка, виконує. Виконуєш роботу, будь ласка, отримуй свою оплату. Ну, дивіться, все одно, якщо вирішується питання призначення там якихось преміальних, то все одно вважається, що чоловік, він годувальник, він має заробляти більше. Це по-перше. По-друге, високооплачуваний. Ну, тут також є істина в тому, що жінки часто перебувають в декреті.
Так, а коли... хто заважає чоловікам? В Швеції, наприклад, це обов'язково. Ну, тут уже всередині родини має бути вирішено це питання, хто залишається в декреті. Якщо... А які можуть бути, які можуть при цьому аргументи? От як люди всередині своєї родини можуть визначити? Як ви думаєте, які можуть бути аргументи? Ну, аргумент може бути, що годує груддю саме мама. Так? Тому... Ну, якщо ні? А якщо не годує, ну тоді це вже не аргумент. Тому треба вирішувати, так? Ну, я знаю, зважувати за та проти, в кого, кого більш достойна зарплата, так? Чоловіка чи дружини. Кому доцільніше вийти на роботу, хто краще буде справлятися з вихованням. Є різні чоловіки, різні жінки. Ви самі дали відповідь на своє запитання, але насправді у нас буває так, що коли чоловік йде у декретну відпустку, або вирішується питання декретної відпустки, то можуть говорити, як це так? Так, що вона працює, а він сидить в декреті з дитиною. І з цими стереотипами також треба працювати. Зараз на законодавчому рівні вже затверджено можливість, сміливо можуть іти жінки і чоловіки і дійсно обирати всередині своєї родини, кому це краще робити. Ну, звичайно, але просто питання, що чоловік не може годувати груддю і в переважній більшості випадків саме дружина лишається, тому що так фізіологічно склалося. Тому ось така аргументація. Просто я уявляю себе в декреті, то, мабуть, дружина покинула роботу, сказала, йди краще працюй, ніж ти будеш сидіти з дитиною вдома. Це ваше рішення, але коли ми говоримо про виховання повноцінне в сім'ї, коли є і мама, і тато, як дитина отримає виховання татове, увагу татову, якщо тато постійно на роботі? Навіть модель поведінки татова, як дитина отримує, якщо вона тата не бачить. То який вихід з цієї ситуації, ваше бачення? Родина має обирати, стереотипів не має бути, і люди мають абсолютно спокійно сприймати ситуацію, коли батько йде в декрет. І чоловіків варто до цього, власне кажучи, варто залучати, для того, щоб чоловіки розуміли, що коли жінка, знаєте, кажуть, коли жінка знаходиться в декретній відпустці, працює вдома, виконує хатню роботу, кажуть, вона не робить. Ну, але насправді, коли чоловіки опиняються вдома, вони розуміють, що то робота і репродуктивна праця, вона не оплачується, на жаль, у нас в Україні. Ну, звичайно. Але це вже внутрішній діалог в родині має бути. І чоловік має розуміти, він має побути декілька днів з дитиною, щоб на собі відчути, що... В Швеції 5 місяців обов'язкова декретна відпустка. І вона згорить, якщо папа не буде знаходитись з дитиною. І, до речі, у них там... підхід до гендерної рівності, ну, це демократична держава з високим рівнем життя, з високим рівнем культури і гендерної культури. І вони розуміють, наскільки це важливо. І вони до цього ставляться дуже-дуже серйозно, оскільки розуміють, що людина, яка не може, яка не була в декреті, не використала, вона не зацікавлена в тому, щоб в її родині був порядок, і вони до цього так досить придивляються, наскільки ця людина буде потім працювати старанно, якщо у неї такі погляди на життя. Ну, в Швеції, мабуть, ще немає проблем з працевлаштуванням офіційним, а у нас ще підтягується фактор того, що багато людей працюють неофіційно, і, відповідно, вони не зможуть отримати оплату за декретну відпустку, і це стає також перепоною для того, щоб той же батько пішов в декретну відпустку і був фінансово забезпечений з боку держави. Справа в тому, що вирішення таких гендерних питань – це має бути комплексним. Ми маємо працювати в різних напрямках. Ми маємо працювати із питань боротьби з стереотипами. Це має бути інформаційна кампанія. Це мають бути комплексні рішення, які на законодавчих підставах зможуть вирішити оці питання. Питання нерівності, питання рівних прав жінок і чоловіків. І гендерні питання. Пані Марія, що побачили ви в відео, в бліц опитуванні, які відповіді сподобались, а які не зовсім? Більшість відповідей, вони якісь, знаєте, такі нещасливі, я би так сказала. Песимістичні, так. Напевно, ми зараз усі у складній ситуації карантину, але будемо сподіватися, що разом ми вийдемо з цього положення і все буде добре. Мені більш сподобалася дитина. Вона жива, вона реалістична та, напевно,
Вона була сама найправіша, що сказала, що повинна бути рівність як у чоловіків, так і у жінок. Тому що в сучасному світі жінки реалізують себе не тільки через материнство, але ще і в таких професіях в правоохоронній діяльності та в державотворенні. Тому я за рівність прав. Угу. Давайте поговоримо, чи варто залишати 8 березня вихідним днем, тому що давно вже точаться дискусії стосовно цього питання. Ну, ось стосовно статистики. 8 березня є національним вихідним лише в 15 країнах світу. І їх можна перелічити для того, щоб зрозуміти географічне якби розташування. Ангола, Буркіна Фасо, Гвінея, Бісао, Камбоджа, Китай, Конго, Лаос, Македонія, Монголія, Непал, Північна Корея, Уганда, Росія, Білорусь, ну і, звичайно, Україна. Бачимо, що більшість європейських країн не має в цьому переліку. Як реагувати на це? Чи, ну, чи варто залишати цей день? Чому Європа не робить вихідний день на 8 березня? За Європу ми відповідати не можемо. Вони вирішують ці питання дійсно так, як вважають за потрібне. Але в цей день, 8 березня, відбувається International Women's March. Це міжнародний марш жінок. І, власне, такий марш був у нас в Україні минулому році, в якому взяли участь близько 3 тисяч людей, і жінок, і чоловіків. І, власне, я не знаю, щодо вихідного, в мене немає якоїсь такої упередження, що треба убрати вихідний, чи треба залишити вихідний. Тут у мене упередження немає. Не замислювалася, якщо чесно, над цим питанням. Угу. Але я вважаю, що от святкувати цей день і мати вихідний для того, щоб взяти участь у марші жінок, ну, для мене це було б дуже добре. А в Житомирі проводяться марші подібні? Тому от, що щось знаєте, в мене в пам'яті не виникає. Це дуже-дуже, да, я погоджуюсь з вами, що пригадати в Житомирі марш жінок ви не можете, тому що його не було. І я сподіваюся, що цю проблему треба виправляти. Але є таке питання, що дуже часто марші жінок, такі феміністичні марші, вони викликають дуже негативну реакцію з боку правих сил. І вони таким чином провокують на небезпеку активісток, гендерних активісток, феміністичних активісток. Це не завжди безпечно. Угу. Тобто немає маршів, тому що жінки переживають за свою, турбуються за свою безпеку. Ну, можливо і це, важливо, да, треба зазначити. І я думаю, що просто недопрацювання, треба зайнятися цим питанням. Тобто, можливо, що саме пані Оксана Давиденко з прапором 8 березня створить перший марш Житомир. І таке може бути. Я впевнена, що це треба робити, треба показувати. Багато, знаєте, в чому ще питання? Житомир поруч із Києвом. І багато жінок цей день поїдуть в Київ брати участь в марші. Угу. От. Ну, ми в минулому році не їздили, тому що вже там якісь були карантинні обмеження. Ми згуртувались і ми відзначали цей день, фотографувалися з хештегом. Ми долучились до маршу, але так, не фізично. І підтримали своєю спільнотою, ми підтримали цю подію. З прапорами не ходили, але підтримали цю подію. Марія, що скажете про вихідний? Я ще хочу зазначити, є певні люди, які говорять, що треба відміняти вихідний день, взагалі це святкування, тому що в переддень 8 березня, тобто в п'ятницю починається святкування, півдня робочого, як мінімум, випадає, так, перестають працювати державні органи, або навіть під час робочого дня вже починається святкування. Ну і, відповідно, сам день 8 березня, державний вихідний, тобто можна сказати, що 2 робочих дня випадає. Через це. Я вважаю, що зараз в Україні дуже багато свят і дуже всі засиділися вдома, тому треба працювати насамперед. Я хотіла ще на прикладі міста Генуя, я з Італії. Я якраз перебувала 8 березня і дивилась, як жінки святкують цей день в Італії. На центральній площі є стіна, де розміщується багато фотографій жертв домашнього насильства. І ось цей день, 8 березня, вони, жінки, кладуть чи квіти, чи якісь відкритки, чи якісь картки. Так. І вони
обговорюють тему, як протидіяти домашньому насильству, або вспоминають жертв домашнього насильства. Ну, ось якось так свято не дуже святкується, а просто як в них, як традиція. Особисто ви за вихідний чи проти? З таким графіком, як в нас в Національній поліції, то я то за вихідний день. А взагалі вважаю, що цей день може бути і без вихідного дня пройти. Якщо говорити про насильство, дійсно, якщо говорити про те, як у нас люди святкують, так. І мені чомусь здається, Маша підтримує мою думку, що у нас, коли починаються святкування, починається вживання алкогольних напоїв, вияснення стосунків, і виникає тоді це... насильство і виникає після насильство. Такого святкування. Да, це провокує. Тобто, в принципі, вихідний потрібен, але якщо змінити формат відзначення цього дня. Ну, формат ми не змінимо, точніше, його можна змінити, але це дуже довго, поступово. Це загальний рівень культури. Треба змінити розуміння того, що це за свято. Це не свято, знову ж таки, наголошую на тому, що це не свято весни, краси, жіночності, квітів, тюльпанів чи ще чогось. Це серйозне свято, і ставлення, от так, як Маша говорить, відповідно до цього має бути серйозним. І про права жінок треба говорити, треба заявляти, треба про ці питання, власне, для того і марш жінок. Після невеличкої реклами поговоримо про те, які ж проблеми варто піднімати і взагалі як вітати жінок, щоб не образити або ж не проявити якісь ознаки сексизму. Залишайтесь на СК1, після реклами повернемось. Вітаємо тих, хто щойно доєднався до СК1. Програма «Відкрита студія». Сьогодні обговорюємо Міжнародний жіночий день 8 березня. До нас в студії приєдналась Наталія Портницька, завідувачка кафедри соціальної та практичної психології Житомирського державного університету імені Франка. Вітаємо вас. Вітаю. Пані Наталія, ми в першій частині обговорювали саму суть свята 8 березня, чи варто його святкувати, чи що вкладати в цей день, так? І чи варто залишати вихідний? Що у вас цим? Які думки стосовно цього? Мабуть, моя думка буде з кількох думок. Я є як жінка, я є як дослідник, і я є як психолог. Причому тут наголошу дослідниця, психологиня, хоча не дуже люблю це слово, воно так трохи нове. Що стосується позиції жінок, то, напевно, трохи образливо, коли тебе вітають тільки в один день. І це так традиційна річ, яка вже зараз починає звучати. Тобто вітати не потрібно. Просто скоро 8 березня. Я не закінчила. По-перше, мабуть, кожній дівчині, жінці приємно, коли їй дають квіти не тільки один раз. І я думаю, що про це ви і говорили. І так. Якщо спитати дівчат, то їм приємно, коли це не тільки тоді. А з іншого боку, як дослідниця, мабуть, я розумію про те, що змінити суспільну свідомість так швидко за 1-2 роки точно не вдасться. І якщо спостерігати ті речі, які зараз відбуваються, то ми точно можу сказати, що ажіотаж навколо цього свята, він точно зменшується. І можу сказати про те, що молоді люди зараз менше приділяють увагу тому, і вони готові вже йти так, ну, скажімо, до того, щоб дарувати квіти просто так. А не тільки 8 березня, а не тільки там на день народження. До того, щоб робити приємно своїм коханим і в обидві сторони кожного дня, та, або там, ну, через якийсь час, але то точно не прив'язано до свята. І у мене таке відчуття, що за кілька років питання як теми передачі, ну, я не впевнена, що вона буде так звучати. З іншого боку, говорити про проблеми жінок, це, власне, я вже як консультантка, так, напевне, варто. Хоча для себе в практичній роботі я не розрізняю, де є проблеми чоловіків, де є проблеми жінок, однаково всі ходять на консультацію. А жінки більш активні.
на поки, і до цього часу так є. І тут можна пояснювати різними причинами. Можна говорити про те, що жінки більш чутливі, чи жінки більш активні, чи жінки більше залучені в ті самі сімейні проблеми. Але факт залишається фактом. І якщо ми навіть говоримо про дослідження, власне те, про що актуально зараз говорити, да, у нас знову карантин посилений, у нас знову збільшилася кількість хворих, на жаль, так є. І виявляється так, що більше в тому залучені все одно жінки. І в медицині. І в медицині, і на рівні побутовому. Слухайте, що в цей час роблять чоловіки в мене? Святкують 8 березня. Ні, насправді не святкують 8 березня, але є інша сторона. У чоловіків не прийнято говорити про свої емоції, переживання. Стереотипи з одного боку, з іншого боку є трохи інше спрямування. В дитинстві от часто кажуть хлопчикам, не плач, бо ти ж мужчина. Не можна плакати. Мабуть, це ще з дитинства формується. Що роблять хлопчики, які не плачуть, то окрема тема. Я дуже пропоную не зупинятися на ній, оскільки ми сьогодні говоримо про жінок. І що цікаво, що так, в медицині немає однозначного спрямування на те, що медицина – це є жіноча професія. Точно більше жінок по статистиці, за нашою статистикою, середній медичний персонал там однозначно 90%. Жінок працюють. В освіті, мабуть, теж схожа ситуація. В освіті так, особливо мабуть, в шкільній. Схожа. Можливо, вища школа, університети та інститути, там чоловіки там трошки більше, там а от школа, ситуація. Мабуть, взагалі халепа з чоловіками. Насправді, на зараз, мені здається, теж трохи змінюється ситуація. В кращу сторону, більш баланс з'являється. Якщо подивитися на от сучасні тенденції, то чоловіки теж йдуть в освіту не так, як би хотілося. Можливо, комусь, і тут немає гендерних квот, які є в політиці. Це вільно, але все одно, врешті, коли ми говоримо про залученість, про активність, а поки що жінки є більш активними. До прикладу, ось якраз я почала говорити про медиків, ми проводили дослідження, і це дослідження стосувалося саме емоційного стану медиків в умовах ковід. Як не дивно, а може і не дивно, відгукнулися жінки. Оскільки це дослідження було тривалим, воно проходило з квітня місяця, і аж тільки зараз воно кілька днів закінчилося. Це дослідження було фінансовано Канадським фондом місцевих ініціатив. І що важливо, що перше, відгукнулися жінки, і друге, те, на яку сферу впливає ковід, це перш за все соціальні стосунки і сімейні стосунки. Так, ми говоримо про те, що у майже половини жінок, які взяли участь в дослідженні, відчувають ознаки депресії. Вони можуть бути різні. Так, від слабкої до такої достатньо вираженої, але це майже половина. І так ми говоримо про те, що чверть мають тривожні розлади. Теж різної міри. І найбільше, на що, власне, посилаються жінки, це на порушення, на ускладнення в сімейних стосунках. Тому питання про те, чи говорити про ці проблеми, напевне, так. Угу. Як взагалі відзначати цей день? Ось пані Оксана говорила, що в Києві проходить щорічний марш. В Житомирі ми такого ще не пам'ятаємо. Як можна в цей день зачіпати теми про права жінки? Що повинно відбуватись в місті, можливо, на місцевому рівні, місцева влада, обласна влада, можливо, має щось ініціювати? Я, скажімо так, буду далека від ідей влади. Я буду далека від ідеї якоїсь такої, відзначення саме цього дня. Мабуть, це більше така суспільно-політична тема. Я буду більше, мабуть, за те, щоб так нагадувати періодично про те, що як би ми не говорили про якусь гендерну рівність, наразі по факту, навіть в якихось побутових речах, в повсякденних речах жінка більше залучена в соціальні стосунки, жінка більше залучена в сімейні стосунки, і підтримка, скоріше, там потрібна. Угу. Добре, у нас завтра п'ятниця, той день, коли
зазвичай вітають жінок на роботі, так, колег. Хлопці вітають дівчат в школах, в садочках. Чи потрібно це робити? Тому що ось з дитинства закладається саме формат свята, так сказати. Чи потрібно в школах вітати дівчат в садочках і взагалі як вітати колег, жінок на роботі? Пані Марія, ваша думка? Це завжди приємно, коли тебе вітають. Я вже казала це. Ну, напевно, це вже є традиція, розумієте, і це закладено вже в нас з дитинства. Так, зараз щось міняти і, наприклад, наголосити на тому, що завтра це свято ми відміняємо, то це буде бунт. Якщо це треба вводити поступово, я вважаю. От як Оксана казала, жіночий марш, можна залучати нові ідеї і нові традиції. Угу. Ось так. Але не одразу. Не радикально. Стосовно шкіл. І садочків. Починати треба не з привітання, починати треба з гендерної освіти. Вводити гендерний компонент в освітній процес. І з дитинства пояснювати, що в основі лежать права людини. І тоді абсолютно правильно Маша говорить про те, що святкування само собою прийме інший формат, а не якісь такі формалізовані, часто дуже безглузді дії, які, ну, власне, знаєте, коли люди до чогось звикають, зручні речі потім, ну, дуже важко якось змінити. Але якщо буде введено гендерний компонент в освіту, він активно запрацює, і тоді зміниться і формат привітань, мені здається. Щодо колективів, ну, ми започаткували флешмоб. Як би хотілося нам, як варто вітати. Я не знаю, дійсно, я не можу там говорити про якихось, ну, про інших людей, я можу сказати про себе і від себе. Був певний час, коли я працювала в чоловічому колективі, ну, і абсолютно можу від себе сказати, що не завжди приємно, коли, ну, абсолютно сторонні чоловіки називають тебе там дорога, там, чи щось. Ну, тобто я вважаю, що цей формат відносин колеги між собою, він має бути дотриманий. Тобто все має бути в рамках якихось здорового глузду. І шановні колеги, це там, чи можна вживати фемінітиви, шановні працівниці, шановні історикині, шановні працівниці, медійниці. Тобто дівчата, дорогенькі, це вже табу. В мене питання. Якщо ми звертаємось до дівчат, що робити людям, які вже не відносять себе до дівчат? І, власне, ну, чи не зовсім тактовно. Чи зовсім тактовно. Тому для того, щоб залишатися в рамках здорового глузду, то варто все ж таки працювати от в площині професійній. Ми маємо відео флешмобу, започатковане громадською організацією «Скриня корисних справ». Давайте його переглянемо. Прийшла весна, а значить скоро привітання з 8 березня. Чоловіки вітають, а ми озвучимо те, що нам хочеться почути. По-перше, не вітайте нас з Днем весни, краси та жіночності. 8 березня – Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. Так називається це свято. По-друге, не називайте своїх колег чарівними представницями прекрасної статі. Не чарівні чи казкові, а цілком реальні жінки виконують свої професійні обов'язки у різних сферах життя, витримуючи подвійне навантаження на роботі та вдома. До того ж, у своїх колегах ви цінуєте гострий розум, фаховість, креативність, досвідченість, а не саму лише стать. І не згадуйте вже ту берегиню домашнього вогнища. Якщо хтось і має до вогню відношення, то це жінки з Державної служби з надзвичайних ситуацій. Звернення «Шановні колеги» цілком прийнятне. По-третє, не бажайте казкового дня і посмішок лише один раз на рік. Значно більше і постійно потрібні рівний доступ до участі у процесі прийняття рішень, подолання перешкод у розвитку кар'єри та рівність оплати праці –
реклама без сексизму, подолання проблем домашнього і гендерно зумовленого насильства. Нам потрібний мир. І не просто побажайте, а включайтесь в роботу по забезпеченню реалізації рівних прав жінок і чоловіків. І тоді це буде справжнє свято – Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. Ось такий флешмоб, пані Оксана, можете прокоментувати або просити долучатися. Закликати, так. Угу. Я закликаю громадських діячок, депутаток, викладачок, працівників різних сфер, працівниць долучатись до цього флешмобу. І я думаю, що таким чином ми будемо потроху змінювати сприйняття цього свята і давати цьому святу саме той зміст, який він має. Я подивився відео, і ви знаєте, я і багато чоловіків, мабуть, завтра будуть дуже ретельно підбирати слова, і в них буде така внутрішня паніка, що сказати, щоб не ляпнути, як то кажуть, зайвого. Ну, насправді ні, вдома ви будете говорити, там, де вас вдома будуть слухати, ви будете говорити те, що ви хочете, і так, як вас сприймати. Вдома так, але з колегами тут уже варто задуматись добре. І направду це непогано, бо, власне, то є різні стосунки. І плутати ці стосунки, те, що є вдома, і те, що є на роботі, це трохи некоректно. Так і не, і мабуть, через деякий час ми будемо говорити про непрофесійно. Насправді набагато приємніше чути, що ти є єдина кохана від і знаючи, що це тільки до тебе звучить, а не до 15 жінок, які є на роботі. Добре, давайте поговоримо про таку тему, як жінки в політиці. У нас є гендерні квоти, маємо певні встановлені законом обмеження, і чи достатньо цих квот, чи потрібні вони, і чому вони встановлені в політиці? Можливо, варто встановлювати і в медицині, і в освіті, і в інших галузях також певні квоти, щоб був певний баланс там, де є розбалансування. Адже ми казали, що немає суто жіночих і суто чоловічих професій, правда? Що скажемо про політику? Ну, питання доцільності гендерних квот не обговорюється, вони потрібні. Тому що давайте, знову ж таки, звертатись до здорового глузду. Якщо у нас 54% жінок, це частина виборців, тому має бути представленість в органах, має бути представленість в радах саме десь приблизно на такому рівні. І для того, щоб права жінок відстоювались, вони мають відстоюватися самими жінками також. Гендерні квоти дають свої результати, і на сьогоднішній день в багатьох радах, ну, в Житомирській раді точно, у нас дотримана гендерна квота, вона спрацювала, у нас є 40% жінок, і взагалі Житомир з цих питань, він дуже прогресивний, тому що Житомир доєднався до хартії рівності, в Житомирі в міській раді вже створена міжфракційна депутатська група з гендерних питань, і там, де увійшли і жінки, і чоловік, тому що і чоловіки також, власне, ну, в паритетному такому складі мають долучатися до соціальних проблем. І, ну, питання доцільності не обговорюються, вони потрібні. Чому немає квот в інших сферах? В політиці є, в освіті немає, в медицині немає. У нас жінки... На фабриках теж немає. У нас жінки займають незначну кількість керівних посад. І в багатьох демократичних країнах світу, в Німеччині в тому числі, у них є квоти на керівні посади. Тобто у них є гендерні квоти для того, щоб прийняти людину на керівну посаду, вони будуть підбирати... На керівну посаду будуть підбирати в певному співвідношенні керівниками і жінок, і чоловіків, для того, щоб жінка теж була в керівництві, жінка була на керівній посаді. Ну, якщо чоловік більш фаховий, ніж жінка, саме на якусь певну посаду, що робити тоді? Тут питання не фаховості, тут питання доступності. От ми говоримо про рівні права. Ну, ми можемо задекларувати рівні права, але ми маємо створити рівні можливості доступу до реалізації цих прав. Якщо питання фаховості, ну, прекрасно, але має бути рівна можливість доступу. Треба створити такі умови, щоб жінка не була обтяжена певними якимись проблемами, не була... У нас, при всьому при тому, що у нас ми говоримо про фаховість, у нас жінки дуже фахові, але чомусь керівниками у нас призначають чоловіків. Тому потрібно... Ну, в Житомирі, як ми сказали, доволі багато жінок
жінок на керівних посадах. Це і начальники управлінь, директори департаментів, заступники. Статистики у мене точно немає з цього питання, але варто було б, напевно, саме в Житомирі зробити таку статистику, як у нас, от яким у нас є співвідношення. Просто дивлячись на гостей, які приходять в студію, це доволі багато жінок на керівних посадах. І це і заступниці міського голови, і начальники департаментів, повторюсь, їх доволі багато. Я не знаю, от по статистиці, можливо, їх навіть більше, ніж чоловіків в Житомирі. Ну, в Житомирській міській раді дотриманий гендерний баланс. Там заступників порівно. А от щодо видимості жінок і керівників, і керівниць, ну, жінок-керівниць, то я хочу сказати, що велика вам подяка, що ви робите жінок-керівниць видимими. І запрошуйте на ефіри. Подивіться, кого ви запрошуєте на ефіри. От співвідношення жінок і чоловіків. Запрошуйте більше жінок. Це потрібно. Серед ведучих відкритої студії дві жінки і один чоловік. Тому ось така квота. Рівність. У мене питання, ну, у мене про політику, мабуть, я менше можу сказати. А от питання квот, тут, мабуть, квотами про освіту, про медицину вирішити проблему не можна. Можна говорити про підвищення популярності професії, престижності. Так, бо, ну, як в школі уявити собі конкурс на заміщення вакантної посади? Ти, ну, от, за якими критеріями? Так, тут дійсно про фаховість йдеться. І, як на мене, це теж питання, які поступово вирішуються. Якщо порівняти той самий склад, кадровий склад школи там 15 років тому і зараз, то чоловіків стає більше. Про медицину, власне, на рівні лікарського складу, там немає такого співвідношення 90-10, там приблизно однакове співвідношення чоловіків і жінок. А от щодо середнього медичного персоналу, то так. І теж це не є питання квот, це є питання заробітної плати. Чи може чоловік на зарплату медичного брата утримувати сім'ю? Чи може чоловік на зарплату вчителя в школі утримувати сім'ю? І як це, ну, як це фактично аналізується? Тобто тут не питання квот, тут питання саме соціального забезпечення, престижності цієї професії. Тоді так, тоді гендерний баланс буде дотриманий абсолютно. Якщо говоримо про університет імені Франка, ректорка жінка, Наталія Портницька завідувачка кафедри, тобто бачимо, керівні посади займають жінки. Ну, до речі, якщо проаналізувати деканів, завідувачів деканів, кафедри, завідувачів кафедри. Яка у вас статистика по університету? Приблизно. Мабуть, ну, приблизно, мабуть, 50 на 50 буде. Mm-hmm. Не впевнена, я не рахувала так, але відчуття таке, що є чоловіки, і жінки, і це, ну, якось. Це не є тим гострим питанням, яке стоїть. Так, дійсно, коли ректорка йшла на вибори, її багато про це питали. Так, і пані Галина так абсолютно на це спокійно реагувала. І я навіть, мені здається, що тут не питання в тому, чоловік чи жінка. Тут з вами ми знову вертаємося до питання вболівання за університет, професійності і фаховості. Власне, ми вертаємося до тих самих питань. Угу. Який би рівень це не був. Ми говоримо про сьогодні, про те, що 8 березня варто піднімати питання проблем жінок. І однією з проблем є домашнє насильство, так? Пані Марія, у нас є начальником сектору протидії домашньому насильству. Розкажіть, в відсотковому співвідношенні, хто частіше потерпає від домашнього насильства? Частіше потерпають від домашнього насильства жінки, літні люди та діти. Коли дитина, наприклад, бачить конфлікт батька та матері, вона автоматично становиться жертвою домашнього насильства. Тому діти – це вже окрема тема. Угу. Так, в відсотковому 80% звертається до нас жінок, так, та літні люди.
Ваші поради, ми неодноразово піднімали цю тему і питання законодавства, що зараз це введено покарання не лише за фізичне насильство, але й психологічне, фінансове, там багато... Економічне, так. Саме дієві поради, так, що робити жінкам, якщо вони потерпають від домашнього насильства? Як реагувати і щоб змінити ситуацію так. всередині родини? Перш за все, це не замовчувати ситуацію. І ми кажемо жінкам, що ви повинні розказувати про це, не приховувати, тому що так ніхто і не узнає, що відбувається. І це може розтягнутися на роки, пробачте. Так, перше, це телефонувати на лінію 102, коли вже така ситуація трапилася. Далі приїжджає сектор протидії домашнього насильства. В нас є свої методи, як ми протидіємо домашньому насильству. Ми складаємо протокол, також у нас є терміновий заборонний припис, який ми виносимо. Виносимо кривднику. Так, він є дуже дієвим на даний час. Терміновий заборонний припис виноситься строком до 10 діб. І ми кривдника запрещаємо вертатися до оселі. Також запрет на спілкування з жертвою домашнього насильства. Так, і... Також ми рекомендуємо жертві домашнього насильства звернутися за вторинною юридичною допомогою. Також ми співпрацюємо з громадськими організаціями, з психологами, соціальними службами. Ми надаємо допомогу та на даний час це Як багато таких приписів вже складено в новому році? Так, в новому році складено, зараз статистика в мене десь приблизно це одиниці, десятки, сотні чи тисячі випадків. За добу до нас поступає в середньому 7-8 викликів, так? І з них, наприклад, 5 термінових заборонних приписів за добу ми можемо скласти. Це доволі багато. Так, це доволі багато. І вважаю проблемою на сьогодні, давайте візьмемо наше місце, це наркоалкозалежність. І на фоні цього вже визникають ці конфлікти та... Ми сьогодні поговорили про домашнє насильство, про несправедливість в оплаті праці, також розподілення домашніх обов'язків. Які ще проблеми ми сьогодні не озвучили? Можливо, ті, що треба було озвучити? А можливо, щоденної турботи і уваги один до одного? Мабуть, це те, що і запобігає домашньому насильству, і дозволяє трохи нівелювати питання заробітної плати з забезпечення матеріального. І, напевно, це те, чого ми найбільше потребуємо щодня. В будь-який момент, в будь-який день, чи то 8 березня, чи то 9, чи то 25. Власне, це те, що дає ресурси для того, щоб йти і потім чи то йти в політику, чи то на роботу, чи то у виховання дітей. А якщо можна, більш конкретні поради, турбота один про одного – це загальна фраза. Що, і в якими вчинками можна проявляти цю турботу? Посмішкою. Якщо це по подружні стосунки, то це обійми. Звичайні, прості обійми. Якщо це діти, це так само. Посмішка, обійми, поцілунок – це те, що підтримує людину, це те, що тут і зараз, мені кажуть, мене люблять. Звичайне питання – як у тебе справи? Не дивлячись цей час телефон, а дивлячись на людину. Є експерименти про те, як люди дивляться одне одному в очі. І те, що 5 хвилин дивитися в очі, то змінює половину життя, це може змінити стосунки. Власне, нічого нового тут, якихось відкриттів точно не буде. Це про Але те, варто щоб... нагадувати. Так, безумовно, варто нагадувати, варто питати людину, про що ти сьогодні думаєш, чим ти сьогодні живеш і який в тебе настрій. А ще бажати одне одному гарного дня. Угу. Давайте зараз, у нас 2 хвилинки ефіру ще залишилось. Що б ви хотіли сказати
жінкам. А, все, закінчився час. Я вибачаюсь. Ну що ж, тоді будемо сподіватися, що чоловіки і жінки почули сьогоднішні наші аргументи, що це за день, зроблять правильні висновки і будуть відзначати цей день в правильному форматі. Ну що ж, друзі, бережіть себе, спілкуйтеся, приділяйте увагу один одному та дивіться СК1. До побачення.